Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжували ігнорувати великодні перемир'я, здійснивши 27 обстрілів позицій українських захисників. Зокрема, на Луганському напрямку, грубо порушуючи мінські домовленості, противник із заборонених 120-мм мінометів, а також мінометів калібру 82 мм, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював наші укріплення поблизу Луганського. Крім цього, міномети калібру 82 мм агресор застосував по оборонцях Троїцького, а великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю – в районі Новозванівки. На Донецькому напрямку із заборонених 120-мм мінометів противник вів вогонь по оборонцях Лебединського. 82-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, снайперську та стрілецьку зброю ворог застосував по захисниках Водяного. Також під вогонь з гранатометів та стрілецької зброї потрапили наші укріплення поблизу Новотроїцького, Верхньоторецького, Авдіївки, Павлополя та шахти Бутівка, з великокаліберних кулеметів Авдіївки і Невельського, а стрілецької зброї Кам'янки, Новомихайлівки, Талаківки та Березового. Унаслідок ворожого вогню жоден український воїн не постраждав. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контрольована нашими захисниками.